права водія при зупинці інспектором поліції. Перш за все, необхідно розуміти і пам'ятати, що водій повинен включити аварійну сигналізацію під час того, як його зупинив інспектор поліції. У випадку, якщо водій не включив аварійну сигналізацію, може бути розцінюватися інспектором поліції як порушення правил дорожнього руху. Слід пам'ятати, що повноваження інспектора поліції регламентуються чинним законодавством України, законом про поліцію та іншими нормативними документами. Повноваження водія, як в випадку спілкування з поліцейським, не регламентується жодним з документів, з нормативних актів чи законодавчих актів. При зупинці інспектором поліції вашого транспортного засобу ви маєте право дізнатися перше прізвище, ім'я, по батькові, звання, посаду даного інспектора, побачити його документи в розгорнутому вигляді. Також маєте право дізнатися про причину зупинки і розглянути підтверджуючу інформацію, яка вказує на підставу вашої зупинки. Для зупинки транспортного засобу чинне законодавство визначає 9 підстав, на підставі яких поліцейський, інспектор поліції має право зупиняти транспортний засіб. Перше – це порушення правил дорожнього руху. Друга підстава – це якщо існують об'єктивні підстави вважати, що транспортний засіб експлуатується з порушеннями, тобто є видимі ознаки поломки транспортного засобу. Третя підстава – це якщо є інформація, наявна у поліцейської інформація стосовно причетності автомобіля, чи водія даного автомобіля, чи пасажирів даного автомобіля до здійснення дорожньо-транспортної пригоди, чи кримінального якогось правопорушення, чи іншого адміністративного правопорушення. Може бути зупинений автомобіль з метою опитування щодо обставин іншого ДТП, свідками якого могли стати чи водій, чи пасажири даного автомобіля. П'ята підстава для зупинки – це випадок, коли транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо є орієнтування на даний транспортний засіб стосовно того, що він перебуває в розшуку. Шоста підстава – це підстава, якщо необхідно надати допомогу іншим водіям. Тобто інспектор може зупинити транспортний засіб з метою надання допомоги іншим водіям, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду чи іншу обставину. Сьома підстава для зупинки – це якщо уповноважені органи місцевої влади обмежили проїзд на даній чи рух на даній ділянці дороги. В такому випадку інспектор також має право зупинити транспортний засіб. Восьма підстава – це випадок, коли інспектор вбачає, що вантаж, який перевозиться даним транспортним засобом, неналежним чином закріплений чи виходить за межі транспортного засобу без відповідної фіксації, без червоних ленточок і тому подібного. Дев'ятою і останньою підставою для зупинки транспортного засобу є протиправна незаконна експлуатація транспортного засобу з встановленими на ньому нерегламентованими проблисковими маячками, світловими іншими об'єктами чи звуковими сигналами. В такому випадку також інспектор має право зупинити транспортний засіб. Цей перелік є вичерпний, інших підстав для зупинки транспортного засобу чинне законодавство не передбачає. На кожен із даних випадків має бути підтвердження документальне. На угнаний автомобіль, на незаконне використання проблискових маячків чи інших маячків, на підозру в вчиненні дорожньо-транспортної пригоди у інспектора має бути підтвердження. Якщо ви будете оскаржувати дії інспектора, інспектор зобов'язаний буде показати підтвердження своїх дій, законність своїх дій в суді чи в інших органах, до яких ви будете оскаржувати.